Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Блогерка та відома бізнесвумен Катерина Реп'яхова, дружина українського співака Віктора Павліка, нещодавно поділилася радісною новиною зі своїми прихильниками. Вона розкрила, що їх дворічний син Михась зіткнувся з проблемами мовлення та рухів, але завдяки терплячості та невгамовному прагненню знаходити відповіді, вони отримали чіткий діагноз диспраксія. У дворічного сина Катерини та Віктора були виявлені проблеми з мовленням та рухами, і нарешті медична команда змогла поставити точний діагноз диспраксія. Це рідкісний Неврологічний розлад впливає на контроль рухів, ускладнюючи виконання точних і складних дій, координацію та орієнтацію в просторі. У своєму пості Катерина не тільки зізналася в діагнозі сина, але й висловила впевненість і надію на подальше покращення. Вона підкреслила, що вони працюють над цим разом з медичними фахівцями та вірять у позитивний результат. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Вона не приховувала радості від того, що тепер вони знають причину проблем сина і можуть вчинити крок для подолання цього виклику. Нарешті ми знаємо чіткий діагноз сина, диспраксія. Працюємо, віримо, тільки вперед поділилася Катерина. В своєму блозі Катерина Реп'яхова детально поділилася процесом лікування свого малюка. Один із ключових моментів терапії нейрокорекція, яка спрямована на стимуляцію нервової системи та поліпшення координації рухів. Крім того, Михасі, як його називають вдома, буде отримувати логопедичну підтримку для поліпшення мовлення. Не дивно, що Катерина Реп'яхова вирішила взятися за це серйозно. В минулому році вона вже активно. Йвно звернулася до медичних фахівців, коли помітила, що її син майже не говорить і відмовляється ходити самостійно. Тепер, завдяки відкритості та наполегливості матері, михась має шанс на якісне покращення свого здоров'я та розвитку. На цьому у мене все підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.